Маємо до розмови Романа Конана, лейтенанта батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Пане Романе, вітаємо вас. Доброго дня, студія, доброго дня, глядачі. Слава Україна і Христос Воскрес! Істинно Воскрес, дякую, що ви з нами. Будемо говорити про мобілізацію на Росії. Це одна з тих тем, яку варто сьогодні проаналізувати. Нагадаю нашим глядачам, що 11 квітня Держдума РФ ухвалила в другому та третьому читаннях поправки, які узаконили електронні повістки. Після отримання, у тому числі, в додатку держпослуги, думаю, всі це вже бачили, необхідно буде з'явитися до військкомату протягом 20 календарних днів, а за неявку на них чекає жорстке покарання, починаючи від обмежень виїзду за кордон і закінчуючи кримінальною статтею. Чи здатні електронні повістки, на вашу думку, компенсувати якусь нестачу в лавах Збройних сил РФ? Ну, ні для кого не секрет, що прихована мобілізація на Кацапі, вона триває і досі. І триває вона вже доволі давно. І те, що зараз відбувається і на Бахмутському напрямку, зокрема, що там іде повне перемелювання потенціалу бойового кацапської армії, і в них навіть немає змоги ніякої не ротації зробити нічого. Вони тільки допоповнюють цим м'ясом доходячим всю лінію зіткнення. Тому ця мобілізація, що вони там зараз проводять і хочуть ввести цю рабську цю таку тенденцію, що там нема ніякої змоги ніяк від неї приховатись, тому що так чи інакше того, хто навіть приховується, його все рівно знайдуть, не виїхати нікуди, не заховатися. Ну, власне, ну, це рабська держава, рабська, в принципі, їхня культура, і те, що це ми бачимо, що відбувається, це повне поневолення, докорінне повне поневолення взагалі всіх моральних і людських цінностей. Те, що воно там відіграє якусь велику роль, думаю, що ні, адже мобілізація в них іде і зараз, і вона в них не припиняється, тому великих змін, думаю, на лінії зіткнення це не принесе. Хто це буде? Кого вдасться призвати на фронт таким чином? Це будуть недосвідчені бійці у будь-якому разі? Ну, власне, ми, перебуваючи з батальйоном «Свобода» на позиціях, спостерігали і стикалися неодноразово з тими чмобіками, які ще тоді попадали. Зараз на позиціях наші побратими з 4-го батальйону «Сил «Свобода», бійці з 4-ї бригади оперативного призначення «Рубіж», інші бойові підрозділи. І в спілкуванні з ним вони доповідають, що ситуація, знову ж таки, кардинально не змінюється. Це та ж сама їхня кацапська тактика. В них бракує часу на те, щоб нормально підготовувати своїх, так би мовити, військових. Їх там десь 5 днів вчать чомусь в глибинки, десь кацапі там крокувати, і потім кидають на вірну смерть. Ми спостерігали з батальйоном «Свобода», як цими чмобіками розміновували мінні загородження, як їх використовували у вигляді приманки для виявлення наших вогневих позицій і багато чого іншого. Ніякого розуміння тактики в них немає, ніякого розуміння якоїсь ведення бою в них немає. Вони намагаються гуртуватися і кучкуватися. В принципі, нам це на руку. Адже ми, як мінометники батальйону «Свобода», коли нам наша артрозвідка давала координати, де вони кучкуються в групи, ми могли там з одного-двох залпів вкласти там відділення. В деяких таких випадках бувало, що і більше, там до взводу лежили буквально там за декілька хвилин. Тому, власне, нам це відіграє на руку, та все ж таки є один величезний мінус. Їх багато, їхній мобілізаційний потенціал кацапський, я вже якось підраховував, що якщо взяти, що їх там порядка 140 мільйонів, там з невеличким, відкинути там пенсіонерів, відкинути там дітей, жінок, то вийде, що порядка 20 мільйонів мобілізаційного ресурсу в них є. Це надбагато, це надвелика кількість. Тактика в них незмінна, це стара жуківська радянська тактика, просто давлять м'ясом під прикриттям рти. Але тут же ми маємо і 182 тисячі, трохи навіть більше, ніж 182 тисячі полеглих ворогів, яких вже вдалося ліквідувати Збройним силам. Також маю інформацію про те, що техніки на 100 мільйонів доларів збили на Бахмутському напрямку. Тобто ворог втрачає ще й в техніці, втрачає в особовому складі. Менше з тим, яка ситуація зараз загалом на Бахмутському напрямку та у місті? Зараз дуже складно сказати, яка саме ситуація, адже вона дуже динамічна. І те, що на ранок виглядає по одному, надвечір може виглядати по іншому, як в одну, так і в іншу сторону. Те, що там знищили, ну, доволі велику кількість техніки, там за один період
невеличкий відрізок часу. Ну, це прекрасно, це добре, що зрізуємося, і та техніка вже не зможе стріляти по наших бійцях, по наших побратимах. Власне, це знищення там відбувається постійно. На жаль, що під час таких дій гинуть і наші хлопці теж. Так, менше, однозначно менше. Та все ж таки, на жаль, є хлопці, які ціною свого життя утримують і Бахмут, утримують всю лінію зіткнення, і утримують, в принципі, Україну тримають. Це всі герої, титани, і вони завжди в нашому серці. Ми однозначно за них помстимось. Сергій Череватий заявив, що вагнерівці майже знищені. Від російського спецназу, на думку дуже багатьох військових експертів, зараз вже теж нічого не залишилося. Чи так це насправді і хто наступний? Ми з батальйоном «Свобода», коли перебували на позиціях, то вагнера були знищені там більше ніж на 80%. І ми теж до того доклали своїх зусиль, доклали свою руку і безпосередньо лупили по цих їхніх вагнерах. Виходить, яка там ситуація з вагнерами? Вони ж там поділені на декілька каст. Є в них там найнижча каста, там з трьома білими пов'язками, що не підлягають ні в евакуації, нічому, то там вже кончені зеки, які там спідозні, сіфілісні, ну, власне, просто біосміття. І є в них ті, що більш-менш підготовлені. От ті, що більш-менш підготовлені, якимось чином ще там невеличка їхня кількість трошки залишилася живою. Звичайно, дивимося. Вибачте, все ж... перерву, невеличка коротка ремарка. Якщо це хворі люди, то наскільки вони здатні в принципі воювати? Про найнижчу касту. А це завалення біосміттям. Завалення просто біосміттям. Ну, масована атака. Для того, дивіться, ситуація наступна. Їх кидали в першому ешелоні для того, щоб витягнути наш вогонь, і щоб зрозуміти, де знаходяться наші позиції. Після того починався масований артилерійський удар. Та все ж таки ми, ну, наші сили не могли інакше робити, адже, ну, їх підпускати до нас, до наших позицій не можна було. Вони перли навалою, ешелон за ешелоном. Виходить, перший ешелон іде, він лягає. Починається артилерійський обстріл. Відповідно, вони там луплять артилерію не точно, вони знищують квадратами, там квадрат 333 квадрати на 333 по равнику, хто знає. Після того йде другий ешелон. Відповідно, він іде не для того, щоб забрати поранених, а він іде знову ж таки просуватися, намагається ближче. І таке може повторюватися, йти там декілька годин поспіль. Були випадки, коли ми перебували на позиції з батальйоном «Свобода», що по всій лінії зіткнення там Бахмутського напрямку порядка 7 кілометрів одночасно почався штурм, і одночасно поперли на від 5 до 7 кілометрів. Це був страшно сильний бій, і власне вони там понесли величезних втрат. Їх не вдалося їм нічого протидіяти, та все ж таки, на жаль, цьому всьому є ціна. І ціна – це наші хлопці, ціна життів наших хлопців в тому числі. Якщо сказати так, перейти до чистої статистики, то десь плюс-мінус, десь 1 до 20, якщо порівнюють. Та все життя нашого бійця, воно безцінне. Життя українця, воно безцінне. А життя тих шакалів, воно не варте нічого. І, власне, сьогодні велике свято, і не хотілося б говорити якихось поганих слів, то все ж таки то шакали, і шакалом шакалі смерть. Дуже вдячні кожному з наших хлопців, який боронить зараз кордони України. Пане Романе, ще одне питання. ПВК Вагнера не єдина приватна військова компанія, яка зараз зародилася і намагається розвивати на території РФІ. Чи є наступна перспективна ПВК, яку знищать наші Збройні Сили? От вагнерівці закінчились. Кого будемо посилати надалі? Можливо, ще якісь ПВК. Можливо, це очікує на регулярну російську армію, покошення таке, на вашу думку? Та, власне, нам треба, у нас задача стоїть одна, нам потрібно бити всю ту погань. Неважливо, чи то є ПВК, чи то їхні є чмобіки, чи то є там якийсь там інший їхній там штатний підрозділ. Абсолютно неважливо. Чобіт ворога стоїть на нашій землі. Рука ворога вбиває нас, вбиває наших побратимів, вбиває наших друзів, українців. Однозначно, абсолютно неважливо, хто до нас з мечем прийшов, той від того ж меча має лягти.